привіт! Презентую вам лоці куртки жіночі бренду Есмара та Оянда. В цьому лоті присутні декілька моделей. Наприклад, такого синього кольору є 3 штуки в лоті. Тут кишені з боку йдуть на замочку, а також всередині. З таким комірцем вони йдуть. Є захист для підборіддя. Така є одна моделька. Тут йдуть такі залізні застібки на комірці під горло, кишені та всередині. Матеріал курточок поліестер. Така є бренду Оянда курточка. Вона йде як двохстороння. З однієї сторони вона червона, а з другого така молочна. Кишені ось тут і ось тут, з двох сторін. І ще така куртка-жилетка, 2 в 1. Тут рукава вони відстягуються, вони на блискавці. І виходить така ось жилетка. Кишені ось тут. Та всередині внутрішні кармани. В цьому лоті присутні такі розміри, як XS 1 одиниця, розміру S 2 куртки, розміру M 2 куртки та розміру 2XL 1 куртка. Загалом в лоті 6 одиниць, вартість лоту 3300 гривень, а собівартість однієї куртки всього 550 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!